Дашо, тобі вдалося зробити цю пісню своєю. І ніби я вперше почула цю пісню тільки в твоєму виконанні. До речі, минулого тижня тобі вдалося поспілкуватися з Єліною Ваєнгою. Цікаво, що вона сказала про твоє виконання її пісні? Так, дійсно, так і було минулого тижня. Я вважаю, що це щастя, ну, познайомитися з автором таких глибоких пісень, з такою глибокою жінкою, як на мене. Ми трішечки, зовсім трішечки поспілкувалися. Вона сказала, що слухала нашу версію пісні, сказала, що їй сподобалося, сказала, особливо відмітила рояльну партію. От, і я хочу подякувати Жені Хмарі, бо я знаю, що, мабуть, правильно колись сказав Ігор Васильович, що там 70% його робота. Так що, так. Ну, хочеться ще сказати, що Євген Хмара – це ангел-охоронець для багатьох наших конкурсантів протягом різних етапів у X-Factor'і, правда ж? Ваші оплески Євгену Хмарі. Я дуже дякую, що ти була в X-Factor'і і є в X-Factor'і. І я щаслива, що знайома з тобою. І я маю сподівання і вірю в те, що у мене ще буде нагода ще більше пишатись з тобою. Дякую. Це була Дар'я Ковтун.